Криворізьку педагогічну гімназію відвідали працівники ДАІ, котрі вчергово нагадали школярам правила поведінки на дорогах. Для того, щоб запобігти ДТП за участю дітей, в першу чергу відвідуються шкільні заклади для проведення профілактичних бесід, адже співробітники освіти і науки розповідають, як правильно поводитись на проїзній частині, а співробітники Державтранспекції саме приводять ті приклади, які призводять до дорожньо-транспортних пригод. Щоб цього запобігти, ми дітям розповідаємо, до чого призводить пустощі на дорозі, раптова поява дитини перед близько йдучим транспортом, засобом, вихід на проїзну частину на забороняючий сигнал світлофору. Саме щоб запобігти цим дорожньо-транспортним пригодам, ми відвідуємо шкільні заклади. У гімназії діє активна команда юних інспекторів руху «Шерифи доріг». На рахунку команди третє місце у міських змаганнях. Представники ДАІ допомагають нам у цьому. Ми маємо змогу таку на сьогодні, щось у них запитати, щось розпізнати нове. Вони нам допомагають у медицині, у регулюванні. І якщо є нові якісь правила, то ми дізнаємось їх завжди перші. Одним із видів змагань є велоестафета. Це дуже цікаво і потрібно це знати кожній дитині і кожному дорослому. Наразі команда юних інспекторів готується до змагань. Школярі добре знають правила дорожнього руху, вивчають розводки транспортного регулювання та послідовність надання першої медичної допомоги, а також відточують правила велосипедного руху. Представники Державтоінспекції зазначають, що профілактичні заходи мають свій позитивний ефект.